Вітання з Харкова. Саме з цього міста рух «Люди важливі» розпочинає свою потужну ходу, свій рух містами України. І не дивлячись на те, що місто зустріло нас снігом і дощем, я переконаний, що харків'яни зустрінуть нас усмішками і теплом. До зустрічі! Це жива зустріч, в рамках котрої ми можемо обмінятися думками, справді послухати, що думають колеги і друзі у Харкові, і може з чимось посперечатися, з чимось радісно погодитися. Ми за те, щоб мінімізувати державу як підприємця, да, тобто залишити певну кількість державних підприємств, самі важливі критичні інфраструктурні корпоратизувати, тобто зробити правильне корпоративне управління, а ті, які мусять виконуватися і оперуватися приватним сектором, приватизувати. Здесь я увидела команду единомышленников, которые хотят объединиться для того, чтобы защитить людей, для того, чтобы делать людей действительно важными в нашей жизни, а не быть важными людьми над просто как бы населением, как у нас сейчас происходит. С этими людьми приятно общаться. Даже в свой выходной, в такую нелетную погоду, я с большим удовольствием буду посещать такие мероприятия, и чем больше их будет, тем будет лучше. Це не просто популізм, популістичні якісь лозунги, це дуже чіткі речі. Так? І це дійсно дуже важливо. Дуже важливо, що говориться про конкретику. Якщо просто скаржитися і нічого не робити, ну це бути таким собі диванним критиканом, який тільки говорить про те, що все погано в країні, але нічого не змінює. А інший варіант сценарію, власне, наш – вимагати цих змін і бути частиною цих змін, показуючи приклад на собі. Наш візит до Харкова ще раз показав нам, що люди неймовірні. І час важливий, і люди важливі, і вибір важливий. І саме правильний вибір людей допомагає нам правильно формувати ті команди, які дійсно можуть поєднати в собі і правильні цінності, і правильний професіоналізм. А саме цінності і професіоналізм є правильною унікальною формулою, яка може бути фундаментом для неймовірних продуктивних реформ і змін в нашій країні.